все на те, щоб люди були дуже... Про те, чим живе прифронтовий Харків, яка атмосфера та ситуація в мегаполісі та як функціонує міська система. Все це обговорили міський голова Ігор Терхов із журналістами одного з французьких телеканалів. І перше питання, що цікавило гостей – дезінформація з боку ворога і як міська влада спілкується з мешканцями міста. Ігор Терхов наголошує, і ПСО ворога з кожним разом вигадує все нові фейки, а муніципалітет продовжує працювати. Ну, перш за все, що я харків'ян. І я тут з початку війни все життя живу. У мене є певний кредит довіри від харків'ян. І люди бачать, що ми робимо, як працює наше комунальне підприємство під час війни. Тому я, звісно, розумію, що люди хвилюються. Так, хвилюються. І головне сьогодні заспокоїти. Що я завжди на місці, я в місті, це харків'яни добре розуміють. Я спілкуюся з людьми, я проводжу зустрічі з людьми. Ми спілкуємось кожного дня, у мене по дві зустрічі завжди. Крім цього, на телебаченні я є, крім цього, мій телеграм-канал, сайт міської ради. Тому всі чудово розуміють, що я у Харкові. Спочатку повномасштабного вторгнення Харків вчиться жити по-новому у реаліях війни, підлаштовуватись під регулярні обстріли та розуміти, як жити далі. Але попри все, у Харкові навчаються діти, працюють підприємці та виробництва, а також залишаються люди. Ми вимушені сьогодні під землею навчати своїх дітей, зробити так звану метрошколу, закінчуємо будівництво справжньої школи під землею, будемо будувати ще школи під землею. Потрібно зробити так, щоб і вище наше мало можливість навчання студентів. Для нас це дуже важливо, бо Харків завжди був і є студентським містом, і буде в майбутньому теж студентським містом. Що стосується майбутнього, хочу сказати, що ми працюємо над створенням генерального плану розвитку міста Харкова. Це такий вагомий документ, який буде покроковим шляхом на багато десятиріч. Працюємо разом з англійським архітектором Лордом Норман Фостером, з його фундацією. А зараз, наголошує Ігор Терехов, найголовніша проблема для прифронтового Харкова, яку потрібно вирішити якнайшвидше, це захист неба. Головне сьогодні це питання номер один – закрите небо над містом. Для цього нам потрібно сучасне ППО, сучасний протишахедний захист, і це головне завдання. І в цьому нам можуть допомогти тільки наші міжнародні партнери, бо у них є таке сучасне обладнання, сучасна зброя для того, щоб унеможливити потрапляння снарядів і ракети С-300, і шахедів в міста, і це дуже важливо. Це перш за все. Допомогу, як військову, так і гуманітарну, Харків отримує від міжнародних партнерів зі всього світу. Ігор Терехов наголошує, місто цінує кожен крок з боку іноземних друзів. Що стосується допомоги міжнародної, так, ми отримуємо, ми тісно спілкуємося з багатьма міжнародними фінансовими інституціями, з багатьма нашими партнерами, містами-партнерами. Крім цього, маємо спілкування з багатьма фондами, які працюють міжнародними в Україні, і отримуємо від них допомогу. Що стосується отримання допомоги в Сполучених Штатах, то дійсно я хочу сказати, що нам потрібна така допомога, ми все це розуміємо, і я вірю в те, що в кінець кінцем допомога буде. Неабияку роль у підтримці зіграла і Франція, звідки приїхали журналісти. Міський голова Харкова акцентує увагу на тому, що дружній народ чує потреби харків'ян та українців і робить все можливе, аби допомогти. Мені дуже сподобається позиція Франції і вашого президента щодо підтримки України. Я дуже вдячний. Дуже вдячний нашим партнерам з Франції, дуже вдячний нашому місту-партнеру Лілю, який допомагав і допомагає нам, і ми відчуваємо це велика шана їм за це, і велика подяка від нас, і від всіх харків'ян, і від мене особисто. Що стосується, знаєте, чого б мені дуже не хотілося б, щоб у європейської спільноти була втома від війни в Україні, і на це розраховує наш ворог, на це розраховує Росія. Потрібна підтримка України, це дуже важливо.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.